які вирішать майбутнє нашого міста впродовж наступних 5 років, настав. О 8:00 дільничні виборчі комісії відкрили свої двері, і Біла Церква обирає міського голову та депутатів міської, районної та обласної рад. Від ранку ще до відкриття дільниць у деяких районах міста організовувалися справжні черги із бажаючих віддати свій голос за кандидатів. Дільниці переважно відчинялися вчасно, кажуть, забезпечені і умовами згідно вимог, і окремими кабінками для виборців, температурний скринінг яких показує підвищену температуру. Відкрились ми, все, слава Богу, добре, все без заминок, відкрились рівно о 8 годині, всім забезпечені, все в наявності. Забезпечені члени комісії, плюс нам ще додатково зробили наліпки для того, щоб люди з особливими потребами слабозорі могли спокійно прийти до кабінки, яка обладнана лупою і додатковим освітленням. Тобто робота йде. Це добре. Виборчий процес триває відносно спокійно. На багатьох дільницях виникають питання до виконавців проєкту «5 запитань від президента». Ми акцентуємо, що перебування виконавців опитування та скриньок на території ДВК суперечать українському законодавству, та проведення анкетування не має жодного зв'язку із виборчим процесом. Саме тому опитування має відбуватися виключно за межами виборчих дільниць. Я снимаю тут. Попри все, найскладніші вибори, до яких так довго готувалися, відбулися. Ймовірно, підрахунки займуть кілька днів, та попередні результати з'являться вже найближчим часом. Вже найближчим часом ми дізнаємося, який вибір зробила Білоцерківська громада.